Де тато? А он. На цьому відео чотирирічний хмельничанин Назарій обіймає куб з портретом свого батька на алеї героїв азовця Олексія Яніна. Привіт, тату, ми так давно не приходили. Це одне з відео, зняте матір'ю хлопця Тамарою. Сьогодні вона веде сина до садочка. Тебе сьогодні заберу чим швидше. Добре, Сарко. Ну як чого, щоб ми з тобою вже могли мати вільний час. Опісля Тамара Яніна йде парком, де любила прогулюватися з чоловіком, і розповідає про сина, який, за її словами, є копією свого батька. І в нього такі самі круглі очі, і цей носик, і губки. Він дуже вдався до чоловіка, і статурою він такий худорлявий, довгов'язий. З батьком Назарія Тамара розповіла, познайомилася в 2017 році. Того ж року прийняла від нього пропозицію і вийшла заміж. Вже 23 серпня 2017 року ми розписалися і вінчалися в Запоріжжі на острові Хортиця. За старослов'янським обрядом нас вінчав справжній волхв. І дуже була гарна церемонія. Я була в старовинному народному вбранні, чоловік був в сорочці вишитій мною. Через рік подружжя дізналося про майбутнє поповнення в родині. Коли я завагітніла, то ми зраділи і втішилися. І вже, ну, чим більше я ставала вагітна, тим більше я його чекала. Я вже, коли дитина рухається, ти розумієш, що в тобі вже є ця жива людинка маленька. І вже ми вже чекали з ним зустрічі, коли ж він там вже з'явиться на світ. Народжувала, каже Тамара, разом із чоловіком. Чоловік був присутній на пологах і дуже мені допомагав. І він перерізав пуповину, він фактично його прийняв в цей світ, зустрів. Покажи, як ти татка любиш. Обійми татка. Обійми отак, отак, татка. Батько Назарія Олексій Янін родом із Запоріжжя. Захоплювався спортом і був чемпіоном світу з тайського боксу. На захист України, за словами Тамари Яніної, став у 2014 році. Повномасштабне російське вторгнення зустрів у складі Азову в Маріуполі. І він 23 лютого сів на потяг і поїхав до Маріуполя. І це був останній день, коли я його бачила. На зв'язок із родиною, каже Тамара, чоловік виходив до 7 квітня 2022 року. Яка би не була надзвичайно складна і жахлива ситуація в Маріуполі, він мені навіть на краплиночку не дав сумніву в тому, що, наприклад, він повернеться, чи в тому, що ми більше не, ну, от що ми ще побачимось. Він мені не давав приводу для тривоги. Він все одно казав, що я повернуся, я зроблю все, щоб до вас приїхати, щоб ми були сім'єю, щоб все було як завжди, як колись. 9 квітня Тамара Яніна отримала звістку про загибель Олексія. Говорить, за яких обставин 7 квітня його не стало. Вони перепливали з берега Азовсталь на протилежний берег. Човен був повен боєкомплектів, тому що вони пливли на бойове завдання замінувати там деякі позиції. По них перший раз з мосту на річці Кальміус випустили ПТУР, він по них не потрапив. І хлопці з позиції на березі викликають хлопчика на човні. І він їм ще відзвітовує, що по нас не потрапили. Потім випускають другий ПТУР, і хлопці з позиції Азовсталі бачать вибух на морі, і вони викликають цього хлопчика по рації, він вже не відповів, і все. І, ну, і відповідно, ніхто не приплив. І от вони як просто як викрущинилися. Попрощатися з чоловіком і поховати його Тамара Яніна не змогла. Мені цілий рік пішов на те, щоб змиритися з тим, що могили не буде, я його не знайду і приходити не буде куди. Найважче, каже, було сказати сину про смерть батька. Я придумала таку казку йому, адаптувала. Кажу, ти знаєш, наш тато, йому дали дуже важливе бойове завдання, і він, його відправили на небо. Він буде звідти вбивати москалів, які на нас нападають, в нього великі білі крила. І він буде цими крилами нас захищати. Але він, на жаль, не зможе до нас прилетіти, тому що, ну, він зайнятий роботою. Шкода, що москалі його вбили. Так, шкода, що москалі його вбили. Так, це не вірно. Це просто жахливо. Він розуміє одне, що тато до нього ніколи не прийде.
Коли буває у центрі міста, каже Тамара, алею героїв не оминає жодного разу. З сином, розповіла, приходить, коли в нього з'являється така потреба. Я хочу до тата, до живого. Я кажу, синочку, ми не можемо поїхати до живого тата. Поїхали на Куби. І це в 10 вечора я саджу його в автівку, і ми їдемо сюди на Куби, бо ну, вибору другого немає. Ми прийшли, посиділи тут біля тата, посумували, він собі трошки заспокоївся. І вже коли він каже, добре, ми йдемо, тоді ми йдемо. Сьогодні він вранці знов прокинувся і знов хоче на Куби. Це означає, що ми ввечері сюди поїдемо. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.